Останніми роками 3D-друк стає все більш популярним. Це не дивно. Власник принтера може просто вдома виготовити високоточні деталі, посуд, медичне устаткування, ба навіть зброю. Небувала популярність 3D-друку викликана тим, що нещодавно скінчилась дія певних патентів на технології шарового моделювання. Це розв'язало руки ентузіастам. Як слідство, на ринку почали з'являтися 3D-принтери за кілька тисяч доларів, проти десятків тисяч раніше. Притому незабаром, у 2015 році, спливають останні патенти, і експерти очікують на справжній бум тривимірного друку. Виставка 3D Print Conference – чудесний показник того, що до вищезазначеного буму готові українські компанії. Ми почувствовали, що український ринок вже готов до такого роду мероприятия. Є спрос, є компанії, які производять 3D-принтери, є компанії, які предоставляють 3D-рішення для принтерів. Поэтому ринок був готов, був спрос, була цільова аудиторія, поэтому ми організували це мероприятие. Що ж таке 3D-друк? Насправді це поняття досить широке. Воно поєднує у собі величезну кількість технологій пошарового будівництва певних моделей. Перші робочі прототипи тривимірного друку світ побачив ще на початку 80-х. Звісно, тоді ще було далеко до сьогоденного розвитку технологій, коли можна виготовляти об'єкти з точністю в кілька мікронів. Сьогодні ж на принтерах можна друкувати майже що завгодно – від міліметрових фігурок та деталей до справжніх будинків. Причому для певних типів робіт підходять саме певні технології. Це і лазерне запікання певних речовин, і навпаки – вибудовування фігур розплавленим пластиком, і купа інших різноманітних технологій. У нас йде печать, грубо говоря, кирпичиками, небольшими кирпичиками, які він розкладує, ну, за один слой сразу. В обычном качестве настройки вот, размер каждого кирпичика 0,1 мм, 100 микрон. Это в плоскости, и толщина слоев может быть любой, от 6 микрон до 200. Хорошо, то есть кубик, грубо говоря, кубики 100 на 100 на 100 микрон. Ювелирное качество, так называемое, здесь идет 50 микрон, то есть это 0,05 мм. Ну и, соответственно, качество еще выше. Приємною особливістю виставки стало те, що значна кількість учасників виставки та конференції – це представники саме українських компаній. Дехто із них представляє відверто патріотичний характер, як, наприклад, повністю український принтер «Козак» та його модифікація «Правосак Едішн». Більше того, ці принтери можуть виготовляти майже усі деталі для створення таких самих принтерів. Приємною є й ціна «Козака». При високій якості роботи вартість буде на рівні найдешевших іноземних аналогів. Стоїмость конструктора со старта, со сборки, ну, чистый конструктор на спільнокошти будет 10 тысяч гривен. Мы впишемся в эту сумму. Плюс мы будем предлагать возможность в коворкинге, то есть массовая группа людей собирается, группы по 5-10 человек, и собирают в течение двух дней, это будет в виде тренинга суббота-воскресенье, собирают себе собственный принтер, ознакомлюсь со всеми нюансами его сборки, работы. Ну и унося готовый работающий принтер, человек может себя, ну, гордо именовать конструктором и гордиться тем, что он собрал дельта-робот персонально. Справді, 3D-друк є близьким родичем робототехніки. Технології йдуть у ногу і допомагають розвиватись одне одному. Власне тому на виставку завітали ці хлопці з Харківського центру робототехніки «Ботеон». Центр несе любов до робототехніки у маси, не цураючись найбільш сміливих проєктів. А от ці проєкти, вони зроблені в рамках нашого центру навчання. Це зробили наші студенти, наші хлопці, які нам приходять на навчання, в тому числі і на коверкінг. В качестве мы предоставляем детали, предоставляем рабочие места, они обучаются, собирают, мы им подсказываем, там, рассказываем, в том числе приглашаем их с нами, как коллектив, кто остается с нами на выставке, и они могут представлять свои проекты. Вже зараз можна констатувати потужний розвиток тривимірного друку в Україні. Окрім компаній-розробників, на ринку присутні й дистриб'ютори. Притому вибір апаратури є справді широким. Це й дешеві китайські принтери, і їх більш імениті європейські та американські побратими. Задаешь вопрос клиенту, что вы планируете создавать на данном оборудовании. Еще, говорит, не знаем. Будем изучать рынок, будем смотреть спрос, а потом уже будем определяться. Основной, конечно, клиент – это малый и средний бизнес. Основные клиенты – это прототипирование, также автомастерские, ну и аксессуары. Перспективи тривимірного друку є надзвичайними. За допомогою 3D-принтерів вже друкують медичне устаткування, мікродеталі та зброю. Є принтери, котрі друкують їжею та бетоном. Йдуть розробки принтерів, що друкують електронні плати. Радує, що Україна не пасе задніх, повноцінно приймає участь у технологічному бумі 3D-технологій. Олексій Гудзенко, Сергій Орлов, Роса ТВ.